Дві петиції з діаметрально протилежними вимогами з'явились на сайті Сумської міської ради. Перша – про відставку заступника мера Сум Максима Галицького, інша – проти такого. За 4 дні петиція про відставку набрала 276 голосів із 250 необхідних. Він закликає порушувати права людей. Він порушує декілька статей Кримінального кодексу і закликає не лише до ворожнечі у суспільстві, він закликає повернути концтабори. Зареєструвала петицію про звільнення Галицького, щоб його Лисенко звільнив негайно і щоб Галицький приніс свої вибачення. Або якщо Галицький не захоче, то нехай Лисенка приносить, бо він несе відповідальність за свого заступника. Сьогодні на електронну пошту мені прийшло повідомлення, що петицію відправлено на розгляд до органів місцевого самоврядування. У нас в Україні свобода думки, і він не може бути покараний за те, що висловив свою позицію. Те, що його картинка, можливо, чимось образила чиїсь почуття, він, звичайно, на емоціях виклав, можливо, не дуже таку якби вдалу картинку, образ, але все ж таки його позиція в цілому, я її підтримую і вважаю, що ЛГБТ, вони мають право бути, але про це не повинно бути публічних якихось акцій. Антоніна Кохан, директорка Департаменту комунікації та інформаційної політики, повідомила, що коментувати ситуацію не буде. Також повідомила, що діятимуть згідно з процедурою, відповідно до якої документ мають передати на підпис міському голові. Далі він доручає своїм підлеглим вивчити питання і підготувати 2 рішення. Про схвалення чи відмову в проханні. Ці проекти рішень потім мають винести на розгляд виконавчого комітету чи міської ради, в залежності від того, в чиїх повноваженнях воно знаходиться. На заступника мера Сум Максима Галицького відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення рівності громадян». Причина – його пост у Фейсбук, де він висловив своє ставлення до ЛГБТ-спільноти. Санкція вказаної статті передбачає штраф, виправні роботи або обмеження волі до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років.